Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако. І не колише. Ірина, як вітали колегу Анну Сальванчук, колегу по серіалу, колегу-акторку з народженням другої дитини? Мене не так багато близьких моїх подруг народжували, і я не знаю, може, якісь особливі подарунки, які приносять на випуску, там, діамантові іграшки, може, коляску, БМВ, я не знаю. Я запитала, я кажу, може, тобі щось треба? Вона каже, приходь з гарним настроєм. Це справжній друг, я розумію. Коли ми востаннє спілкувалися, ви нам розповідали про те, що у вас є бойфренд, він британець, діджей. Чи міцні і все ще тривають ці стосунки, зважаючи на те, що останні півроку, напевно, ви не могли одне одного бачити? Так зівпало, на жаль чи на щастя, що ми розійшлись до карантину і... Це питання більше не актуальне. Чому розсталися з бойфрендом, британцем? Катерина, якщо ви не хочете, щоб я зараз тут плакала, вам вже літку. Так сталося. Ви знаєте, я можу єдине, що сказати, що відносини на відстані працюють. Це можливо, тому що за своїм досвідом 5 років це були найліпші відносини в моєму житті. І, на жаль, зараз я прийшла до такого етапу, що я вже не могла так, а він не може тут. А я про імміграцію навіть не замислювалася. Не зійшлися в тому, де вам разом бути. На жаль, саме так. Як він каже про мене, що я right girl in the wrong place. Він би хотів мене забрати туди, але це неможливо. Чи можливо за цей час карантину знайшовся хлопець, який підкорив серце тут в Україні? Ні, але я не втрачаю надії. Знаєте, під час карантину я взагалі сиділа на локдауні вдома. Потім вже, коли почала виходити на вулицю, завжди в масці. Тому не можу сказати, що в той період я була сама популярна дівчина на районі. Така струнка, красива. Зірка. Ну, невже немає залицяльників великої кількості і серед них ви обираєте? Дякую, Катерина. Мені дуже приємно. Я аж зашарілася трошки. Є. І навіть є дуже цікавий мужчина зараз в мене, з яким я спілкуюсь, але про відносини поки ще рано говорити. Ваш колега за серіалом «Одного разу під Полтавою» Віктор Гевко йде у мери Тернополя. Як ви поставилися особисто до такої стрімкої політичної кар'єри? Ну і як взагалі піджартовували під час зйомок на серіалі? Так, ми його вже постійно вітаємо як пане мер. І взагалі мені буде дуже приємно, що мій друг... Мер Тернополя. Я буду така приїжджати в Тернополь. Ви знаєте, хто мій друг взагалі? Чи вам не пропонували піти в мери рідних Чернівців в Києві від партії «Слуга народу» іде саме пані мер, жінка мер? Ви знаєте, не пропонували, от я зараз так замислилась, а чому? Я політолог за фахом, якщо що, я не геть далека від цієї сфери. Не пропонували поки, але як я люблю казати, я не втрачаю надії. Я все ще сподіваюся.